В дитячому містечку Казка представники обласного управління охорони здоров'я та громадської організації «Молочні ріки» провели акцію на підтримку грудного вигодовування. Спеціалісти розповіли майбутнім мамам та жінкам з маленькими дітками про користь природнього годування. З 1 по 7 серпня в усіх країнах світу триває тиждень підтримки та популяризації грудного вигодовування дітей. Подібні акції представники облздраву та громадських організацій проводять разом вперше. Адже і ті, і інші переслідують одну мету – привернути увагу громадськості до пріоритетів такого виду вигодовування та активізувати медиків, пропагувати майбутнім мамам та жінкам з дітьми годувати груддю. Если мы говорим о сохранении здоровья матери, то это, можно говорить, и психоэмоциональная связь, это профилактика онкопатологии молочной железы и онкопатологии половой сферы. И грудное вскармливание – это естественный способ не забеременеть. Иммунитет ребенка. Из грудного молока ребенок получает антитела, и это формирует его иммунитет. До того времени, как он получит прививки, чем-то переболеет. Меньше энергии ребенок тратит на переваривание пищи, больше у него остается для роста, развития, познания мира. В эмоциональном плане способствует привязанности, созданию здоровой привязанности между ребенком и мамой, то есть между ребенком и миром в сущности. Катерина с чоловіком стали батьками 2 місяці тому. Маленьку донечку Ніку жінка одразу почала годувати груддю. Для подружжя це була принципова позиція. Ми цим інтересувалися до родів, прежде всего ми ходили на підготовку. Подготовительные курсы, где нам рассказывали все это, и мы поставили для себя цель, что как можно дольше будем кормить нашего ребенка грудным молоком. Для меня, прежде всего, это иммунитет моего ребенка и его эмоциональное состояние. Поэтому я забочусь о здоровье своего ребенка, надеюсь, что с этим у него будет все нормально. Про акцію дізналась випадково, та попри вже достатньо великий багаж знань, все одно разом з чоловіком завітала на захід. Це дуже полезно, і прежде всего, ті, хто планує завести дитину, я вважаю, що потрібно підготуватися до цього і читати як можна більше літератури, щоб прежде всего підготувати себе до цього відповідальному процесу. Для більш старших дітей аніматори провели конкурс малюнків на асфальті «Мама і я», а дорослих запросили на консультацію з грудного вигодовування та міні-вікторину. Я вважаю, що ці акції вкрай необхідні зараз в наш такий вік, коли дуже багато замінників, коли дуже багато неякісних харчів. Я вважаю, що мама – це найкраща молочна суміш для діток. На завершення заходу всі учасники акції отримали корисні подарунки від організаторів. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.